Надії Трампа на успішне оскарження результатів виборів у суді тануть одна за одною. Так, перерахунок голосів у найбільшому окрузі Вісконсин лише зміцнив перемогу Байдена. Той отримав майже 150 додаткових голосів. А Федеральний апеляційний суд Пенсильванії взагалі відхилив позов представників чинного американського президента через відсутність доказів фальсифікації виборів у штаті. Днями Дональд Трамп заявив, що готовий визнати поразку та залишити Білий дім, якщо колегія виборників офіційно оголосить Байдена переможцем. Так, звісно, я залишу Білий дім. Я зроблю це, і ви це знаєте. Але я думаю, що до інавгурації, яка відбудеться 20 січня, може статися будь-що. Я не вірю, що за Байдена проголосували 80 мільйонів американців. Я не вірю, що він зміг побити рекорд Барака Обами. Зокрема, сумнівно, що Байдена підтримали більше темношкірих виборців, аніж Обаму.